вітаю. Програма «Культура зброї». Як кажуть розумні люди, поліція себе захистити не може, не те, що нас. Тому наш захист в наших руках. Зброя, з якою ми сьогодні будемо працювати, це у нас система АК, дещо модернізована, покращена, наскільки то можливо. І системи АР. Система АР – сама масова зброя, яку виробляють у світі. Навіть більше, чим калашів. Система під малоімпульсний набій 5.56. Розроблена в 60-х роках. В 70-х роках наше виробництво стало гнати АК-74, щоб якось зробити баланс тим аркам, які були випущені в Америці. Проміжний патрон. Окопні мітли розраховані на близький бій. Тож Томпсон або ППШ із своїми пістолетними набоями були малоефективні на відстані 200 метрів. Гвинтівки вражають ціль на відстані до 2 кілометрів. Утім, у близькому бою практично безпорадні. І ще до Другої світової виникла ідея створення проміжного патрона для проміжної зброї. Сьогодні ми називаємо цю зброю автоматом. 1944-го Німеччина виробила майже півмільйона СТГ-44 під проміжний патрон 7,62×33, куля якого важила на 2 грами менше, ніж у Мосінки. СРСР приватизував цю ідею і самого Шмайсера відразу після війни. Тож проміжний патрон калаша був крапля в краплю схожий на німецький – 7,62 з кулею 8 грамів. НАТО та США тим часом розробляли патрон 5,56 під кулю вдвічі легшу. У В'єтнамі куля калаша показала свою міць. Пробивала каску на відстані кілометра, долала перепони. Велика віддача та вага нівелювали ці переваги. А нащо вогнева потужність, якщо ти не можеш влучно класти? Тож у 70-ті Росія перейшла на проміжний патрон 5,45. Стандарт ТАК досить незручний. Він був зроблений, валовий. Валова зброя для будь-кого. Це як, щоб ми, наприклад, випускали виключно взуття 45-го розміру. Тобто ми 45-й видаємо всім. І високим, і низьким. Отой 45-й вдягаєте і воюєте. Другий момент – це безпосередньо всякі можливості додаткового обладнання. Тільки після установок деяких деталей, там, цівки, ствольної кришки, ствольної коробки, на яких є там рельси, різновидні планки, пікатіні, вівера, так, то ми можемо якимось чином задіяти там якісь коліматорні пристрої, там, фонарики, сошки, будь-яке навісне обладнання. Всього того в базі немає. І навіть на сьогоднішній день, якщо взяти там ТАК 12 новий російський, він не дуже то відрізняється від того, що було. Нібито щось інше, але то саме. Тому калаш залишається калашем. Хоч що ми з ним будемо робити? Калаш. Хуго Шмайсер був запрошений попрацювати до СРСР 1946 року. За рік в Іжевську з'явився автомат Калашникова – близнюк старого доброго штурмгевера і втілення низки ідей інших розробників. Щоб законспірувати справжніх винахідників, як от Булкіна, проєкту дали ім'я 27-літнього Калашникова, який ані до, ані після АК нічого оригінального не створив. Крадений гібрид допрацьовували 12 років. Калаш був надто важким, як для пістолета-кулемета, а як для гвинтівки – не дуже влучно стріляв через сильну віддачу. Так було аж до чергової модернізації під проміжний патрон, яку провели в 70-ті. АК все ж таки потрапив до книги рекордів Гіннеса як наймасовіша зброя. 100 мільйонів калашів розійшлося світом як посли доброї волі світового комунізму. Цей символ руського миру і досі прикрашає прапор Мозамбіку, герби Східного Тимору та Зімбабве. Арка. Може, я трохи упереджений, але АР-система, на мій погляд, це більш просунута зброя, тому що вона зроблена для людей. АР-система
Це як конструктор. Ми можемо взяти, наприклад, там, частину однієї арочки і замінити частиною другої арочки. При тому, що вони в різних калібрах. Наприклад, це калібр 5,56, це калібр 5,45. Головним аргументом, який завжди на користь яка використовують опоненти арок, це момент надійності, що типу АК такий надійний, такий надійний. Ну, десь таке було. Таке було на початку використання експлуатації АР-систем. На сьогоднішній день немає вже безпосередньо газової трубки, а є так званий газпістон. Система, при якій гази не потрапляють в ствольну коробку, не відбувається забруднення безпосередньо затворів. І така зброя може працювати навіть довше, ніж АК. А якщо в нас надійність однакова, то АК програє по всім іншим показчикам. По ергономічності, по застосуванню віддачі, швидкості ведення вогню, швидкості прицілювання і всьому іншому. АР-15. Перші модифікації М-16 калібру 5,56 було прийнято на озброєння в 60-ті роки. Завдяки проміжному патрону вага амуніції бійця подекуди зменшувалася на 40%. Імпульс віддачі в М-16 у півтора раза менший за віддачу калаша, відповідно у півтора раза вища густість стрільби. Утім, конструкція дещо складніша, ніж в АК. Усього було випущено понад 8 мільйонів карабінів. Пан Чайкін, вітаю. Законодавче забезпечення процесу озброєння нації якось відбувається? Ну, відбувається воно якось приховано останнім часом, бо Верховна Рада зараз працює в невідомому для нас режимі. Але, в принципі, якщо вони врахують ті правки, які подала зброярська спільнота, зокрема асоціація, то буде досить непоганий закон. Сталося тільки ухвалити його і, в принципі, щоб вони не забули дозволити нам з тобою володіти пістолетами і носити їх з метою самозахисту. Добре, пістолети – це мріяна наша така забажанка. А що ми маємо зараз? Ну, наразі ми маємо все те, що я бачу на цьому столі. Бачимо тут версії автомата Калашникова. Що там у вас переховується? У нас от. Тут є, у вас цікаві є, речі. Є цікаві речі. Тобто, в принципі, дивовижно те, що цим всім, тим, що можна вразити ворога на великій відстані, ми можемо користуватися, а маленькими пістолетами – ні. От дивовижно. Чому? Не зрозуміло. Ніхто не може зрозуміти. За день до початку вторгнення, в лютому 22-го, Верховна Рада ухвалила проєкт закону 5708 про право на цивільну вогнепальну зброю у першому читанні. У ньому визначено право власності на цивільну вогнепальну зброю, класифіковано її види. Окремою 7-ю статтею визначено перелік зброї, дозволеної в цивільному обігу, і винятки з нього. Передбачається створення єдиного реєстру, де буде міститися інформація про власників зброї, а також тип, серійний номер зброї та основних її частин. Це аналог реєстру автомобілів. Обмежено право власності фізичних осіб на зброю категорії А автоматично. Утім, законопроект 5708 не вирішив головного питання – доступу цивільних громадян до пістолетів. Згідно з опитуванням МВС, 60% українців хочуть мати зброю і вільно її носити. Карабін чи автомат? В чому різниця? Різниці фактично немає. Це одна та сама зброя. Це стосується як АК, так і АР-систем. Вони відрізняються тільки тим, що тут, в карабіна, немає автоматичного вогню. Що таке автоматичний вогонь? Це коли при одному натисканні на спусковий гачок вилітає черга декілька пострілів. Ми відпустили, стрільба припинилась. Ми натиснули, стрільба продовжує. Та-та-та-та-та. І так, у нас сьогодні у гостях Олена і Веніамін. Вони допоможуть розібратися, скільки початківці в змозі стріляти з системи АР. Три правила безпечного поводження зі зброєю. Зброя завжди заряджена,
я контролюю напрямок своєї зброї, і мій палець доторкнеться спускового гачка, доки я не прицілюсь і не буду готовий до пострілу. Пробуємо. Прицілились. От. Не треба присідати. От, рівніше. От, м'яко, шикарно. Декілька порад. Моє гасло в стрільбі. Я завжди готовий. Тому головне – бути розслабленим і завжди готовим. Зброя має невелику віддачу, дає можливість поцілити ворога от на раз-два. Дуже важливо, прицілились, м'яко, постріл, м'яко, постріл. І чим швидше ми будемо робити це все м'яко, і чим швидше будемо переносити з цілі на ціль, тим у нас все буде точніше. Давайте спробуємо тренувальний захід наших арочок, наскільки вони вам даються. Вогонь! Шикарно, запобіжник. І так, що ми маємо? Ми маємо дівчинку Оленку, яка ніколи до цього не стріляла. Це був перший її досвід стрільби з АР-системи. Вона вразила доволі маленькі мішені. Вона вже така смертельна до того ворогу. Більш досвідчений Вініамін зробив то все набагато шикарніше. Але ми все зараз повторимо і подивимось, наскільки другий захід буде ефективніший за перший. Вогонь! І розрив був не такий вже і великий. Фактично там декілька секунд від падіння. Беніамін, Оледа, шикарна робота! Людині повинно бути все шикарно. І влучання, і зброя, і настрій. Програма «Культура зброї».